Отже, друзі, ми рухаємося далі, чекаємо ваших дзвінків впродовж ефіру, а поговоримо на юридичні теми з нашою ранковою гостею, тим паче, що вчора президент України Петро Порошенко підписав указ про оголошення в Україні 2018 року роком реалізації правопросвітницького проєкту «Я маю право». Як зазначають експерти, указ сприятиме формуванню правової культури та свідомості у суспільстві, підвищенню рівня знань громадян щодо механізмів захисту своїх прав. Тому ми також беремося за цю роботу. Пам'ятайте, що у нас є постійні експерти, кожен тиждень ми щочетверга будемо спілкуватися з юристами, розповідати вам відповіді, давати на ті чи інші питання. Якщо вони виникатимуть у вас впродовж ефіру, телефонуйте, ставте. Я думаю, що наші ранкові гості вам нададуть люб'язну відповідь. Отже, далі в нашій студії, як ви вже здогадалися, ранкові гості. Отже, радий представити гостю нашої студії юриста, експерта громадської організації «Правозахисне об'єднання «Тиж юрист» Наталію Євоєву. Доброго ранку вам. Доброго. Дякую, що ви з нами. І так, сьогодні ми говоримо на тему спадкування. Багато хто із цією проблемою або ж уже стикався, або ж ще тільки, скажімо так, його це чекає. Багато проблем є і питань у цьому. Тому, мабуть, розпочнемо з того, як вступити з чого починати, тобто якщо вступаємо у права спадкування. Що для цього потрібно, які документи, ну і відповідно яка ситуація? Ну, в першу чергу необхідно з'ясувати, чи це буде спадкування за законом або за заповітом. Якщо це спадкування за заповітом, якщо спадкодавець, тобто особа, яка померла, залишила заповіт у нотаріуса, чи то звичайний заповіт, чи то заповіт з умовою, то особи, які зазначені у цьому заповіті, вони повинні звернутися до нотаріуса у 6-місячний строк, так само, як і особи після спадкування за законом, у 6-місячний строк для того, щоб вступити у спадщину. Але особи, які проживали на момент смерті і зі спадкодавцем, то вони автоматично вступають у спадщину, якщо вони за цей 6-місячний термін написали заяву про відмову від прийняття спадщини. Mm-hmm. Необхідно звернути увагу на те, що приймається не тільки права, ну, майно, яке належало спадкодавцю, а також ще й обов'язки. Тобто це можуть бути навіть борг спадкодавця або виплата там, або компенсація матеріальної чи моральної шкоди, яка була присуджена спадкодавцю. Тобто такої системи, як там показує в американських фільмах, коли там спадок написали і потім прийдуть якісь там листи, повідомлення, що ви можете вступити в спадок, такого немає в житті. Такого немає. Мають, скажімо так, люди, які в цьому зацікавлені, звертатися так, самі до юриста. Так, вони повинні самі. Якщо ми говоримо так про людей, які живуть разом із людиною, яка там відійшла у вічність, так, то тут як бути, якщо вони, наприклад, не прямі родичі? Ну, якщо вони не прямі родичі, то вони, якщо це чоловік чи дружина, то просто, якщо вони зареєстровані за місцем проживання особи, ну, яка є спадкодавцем, то вони просто вступають у спадок, не подаючи при цьому заяву. Але якщо виникають якийсь спір, то вони повинні просто звернутися до нотаріуса і подати заяву. Які документи якраз необхідні? Uh-huh. Це паспорт та ідентифікаційний код, також це свідоцтво про смерть, якщо є, ну, якщо у нього є заповіт, то заповіт, але він зберігається у нотаріуса взагалі. І довідка із ЖЕКу або ОСББ про те, що дана особа прописана у цій, за місцем проживання. Тобто ми беремо зараз тільки ту фактичну прописку, тобто жити так. Не обов'язково, тільки прописка має бути. Прописка і, необхідно жити також. Тобто фактичне проживання також. Але для того, щоб довести у суді, досить часто достатньо факту прописки, але також, якщо виникають спір, вже тоді викликають там сусідів чи свідків, які підтверджують, що так дійсно ця особа проживала чи навпаки не проживала. Угу. А якщо говоримо про спадкові ось ці спори між родичами, які досить часто виникають, або ж людьми, які жили там із людиною, так певний час і не є там його родичем або офіційно дружиною чи чоловіком. А як бути тут, якщо ми говоримо про порядок спадкування, так, тобто хто в першу чергу отримує спадок і як він ділиться, хто в другу, в третю і так далі, тому що там теж черг величезний. Так, 5 черг. У першу чергу спадкують це діти. Діти, які народжені за життя, а також після смерті впродовж 10 місяців, також дружина чи чоловік, які пережили спадкодавця, і батьки. Угу. У другу чергу, і
майно між ними, ну, права та обов'язки. Зараз наші глядачі також бачать ці порядки. Якщо, друзі, можете читати і правильно чути від наших гостей. Вони розподіляються пропорційно. Тобто, якщо три спадкодавці, то по одній третій кожному. У другу чергу спадкують батьки. У другу чергу спадкують рідні брати та сестри, а також дід та бабуся, як з однієї сторони, так і з іншої. У третю чергу спадкують дід... Зараз на українській мові. Тітко та дядько, а також у четверту чергу спадкують особи, які проживали на момент смерті зі спадкодавцем протягом останніх 5 років, але не є його, наприклад, законними чоловіком та дружиною. І у п'яту чергу спадкують інші вже особи, які не є його, ну, близькими родичами. Вони можуть бути також утриманцями протягом останніх 5 років. А якщо вони отримували лише, це був їх єдиний дохід від того, що спадкоємець їх підтримував матеріально, а також особи до 6-го ступеня споріднення. Якщо ми говоримо про все ж таки, а перша і друга черга, скажімо так, це найпоширеніші так випадки. Якщо ми говоримо про другу чергу, то яким чином тут уже оспорювати своє право на майно? Ну, друга черга, вона спадкує лише після того, як вступили чи не вступили у спадок перша черга. Якщо немає ніяких осіб з першої черги, то автоматично спадкується друга черга, але встановлюється строк 6 місяців. Якщо протягом 6 місяців ніхто не подав заяву до нотаріуса про прийняття спадщини, або залишилось якесь майно, яке не було охоплено, ну, якщо, наприклад, зроблений відказ на ім'я іншої особи, то ось цей вже те, що залишилося, вже і спадкується другою чергою всіма особами. Якщо ми говоримо, що 6 місяців, якщо цей термін пропущено і людина із першої черги, відповідно, ну, от з'явилася, скажімо так, вже 7-й місяць, як тут? Чи є можливість оскаржити це в судовому порядку, чи як це взагалі робиться? Яка тут процес? Так, є можливість, наприклад, якщо особа може домовитись із спадкоємцями, які вже вступили у спадок, вони можуть подати заяву про те, що вони не проти того, що вона, ну, ця особа, вона подасть заяву, і все майно буде перерозподілено між, ну, особами, які знов з'явилися. Або якщо вони такої згоди не дають, то необхідно оспорювати це у судовому порядку, подавати заяву про поновлення строків на прийняття спадщини. А також іще одне питання, скажімо так, мабуть, одне із також поширених у юридичній практиці, це про доведення спорідненості із спадкодавцем, скажімо так. А як тут, який порядок має бути, тому що ми говорили там, так, сусіди і так далі, але все ж таки, а що конкретно треба подати і що, скажімо так, в суді все ж таки буде розглядатися першочергово? В першу чергу це свідоцтво про народження. Якщо це діти, то свідоцтво про народження, і необхідно враховувати те, щоб прізвища були однакові. Якщо була якоюсь змінене прізвище, то необхідно подати документи у зв'язку з чим було змінене прізвище. Наприклад, це одруження, чи, ну, просто особа захотіла змінити прізвище. Ну і, звичайно ж, стосовно земельної ділянки, що хотілося поговорити, тому що, окрім, наприклад, там дому, так, нерухомості, є ще й земельна ділянка, коли розподіл іде між уже спадкоємцями, як тут бути, як діяться в такому випадку, якщо заповіту немає? Мабуть, от ще варто поговорити про те, коли заповіту немає. Ну, якщо заповіту немає, то все спадкується в рівних частках. І якщо, ну, тобто пріоритету, скажімо так, немає ніхто? Немає пріоритету ніхто, але особа може, вона може передати своє право на частину земельної ділянки іншій особі, але це вже лише за їх згодою буде. І останнє запитання, скажімо так, якщо є така ситуація, так, якщо є спадок, обов'язково чи ні вирішувати це через суд, тобто чи є якась така процесія, чи є можливість домовленості просто між сторонами? Звісно, є можливість домовитись між сторонами, але це необхідно робити все у цей 6-місячний строк. Якщо вже після 6 місяців, то особа, вона, якщо прийняла спадок, то вона може просто як власник вже розпоряджатися цим майном, або у судовому порядку особа, яка не змогла вступити у спадок вчасно, вона може звернутися до суду і намагатися вирішити дане питання у судовому порядку, але це дуже кропітке завдання, і необхідно довести дуже багато фактів для того, щоб отримати право на певну
частину спадку. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Друзі, нагадую ще раз, що сьогодні говорили про стосовно спадку. Найголовніше, щоб проблем у вас не було. Я думаю, все буде можна вирішити мирним шляхом, але якщо, то суд завжди є.